Вітаю, мене звуть Володимир Ільченко, я журналіст, лінгвіст. Продовжуємо говорити про українські говірки. Після Полісся та Волині прямуємо в Надніпрянщину, на батьківщину сучасної нормованої мови. Десь на Полтавщині, біля Чорнух, у Харсіках чи навколишніх селах відбувається приблизно така розмова. «А ти ось бачила, що твоя коза об'їла мені куш смородини. Добрий вам день. Що ви таке балакаєте, не зведу? Я свою козу продала ще не знать коли, мотрі породисі з Петренківського кутка. Мотрі, так вона живе на полоні. Отакої. Та то ще її баба там жила. Біля жерела теж мотря звали. Ой, забуватися стала зовсім. А давно вона перебралася на Петренківський куток. Мотрина баба, ще 80 якомусь там, як її хата згоріла. Там і хати ще не лишилося, та я туди вже 100 год не ходю. Але ж там наче твоя дядина живе, хазяйство держе. Та ж коли то було, і розбив параліч, мову одібрало, не балака зовсім. Ой, але ха ж була людина, сидю то коло вікна, з вулиці мене не видать. Дивлюся, а вона не кає навколо хати, носе щось в узлику. Виходю, а вона й п'ята мене кивала, а під порогом яйце з волоссім. Підкинула гадина. А у послі і яблуня в мене всохла, знать закопала під нею з півпуда солі. А я собі думаю, чого там земля така рівненька, як стіл, притопкана? Ой, та всі от її натерпілися доволі. Дядько казав, що хотіла була його звести з світу. Підсипала щось у полумисок, у стоянку. А дядько твій так і робе на хвабриці. Яке? 8 год, як не жив. А, ну, царство йому небесне. А я хотіла огірків наквасить, так оце вийшла. Листя скощалось ось вона смикать, а воно, дивлюся, щось на йому не те, обскубане. То ти прив'язуй свою козу кріпко і кілька загоняй добряче, щоб не вирвала. Як побачите мою козу, так ловіть ваша буде. Спаси і сохрани, як же її зловлю, як вона така прутка. Та й на що вона мені, як я козячий дух не переносю. Отже, як бачимо, середньонадніпрянські говірки близькі до літературної мови. Напевне, приблизно так розмовляв і Тарас Шевченко. Відзначу деякі виразні особливості цього говору. Насамперед, мелодику. Чітке, роздільне, майже монотонне вимовляння кожного складу, що характерне для всього лівобережжя. Ця особливість поширюється на Слобожанщину та Донбас, незалежно від того, якою мовою там розмовляють. Ось порівняйте. А ти ось бачила, що твоя коза пообідала мені кущі смородини. А ти от ета виділа, що твоя коза пообідала мені кусти смородини. Смуга такого монотонно-роздільного вимовляння складів тягнеться й далі. На Кубань, Ставропілля, аж на Кавказ. Грузинська мова, грузинська, між іншим, теж має таку саму особливість. Щось подібне спостерігається і в мелодиці угорської мови, носії якої кілька сотень років кочували по українських степах. Можемо припустити, що ця особливість має субстратне походження, тобто успадкована від якихось інших мов, що були поширені на цих теренах у минулому. Наприклад, від скіфів чи сарматів, тобто саме такою монотонною, з роздільним вимовлянням складів, була мелодика їхньої мови. Ще одна особливість нашої говірки – також, напевне, субстратного походження, глибоке вимовляння наголошеного «а», яке прямує до «о». Перятин, хата, була, хвабрика. Водночас «о» під наголосом через надмірне змикання губ наближається до «у». Ходе, солодкий, смородина, підкова,
прізвище Сластюн, але укання не стосується ненаголошеного оу-о, на відміну від інших говірок – зозуля, кожух, полумисок, а не зузуля, кожух, полумисок. Замість джидзи маємо жзи – жерело, бжоли, зеркало. Твердий «л» вимовляється пом'якшено – «лі». Зберіся тут цікавий фонетичний релікт. Звуки «дитини» перед голосним «і», що постав на місці давніх «о» та «е» в закритому складі, не пом'якшуються. «Стіл», але «тіло». «Ніж», але «ніжний». «Діл», але «діло». «Квітучих садів», але «сидів». «Трьох синів», але «синів» – шматок неба. Тут бачимо відголосок іншої якості цього голосного в минулому. Тобто колись він звучав інакше, ніж решта сучасних «і» іншого походження. Згадаймо дифтонги на місці цього самого «і» в говірках Чернігівщини. «Кюнь», «мюст» і так далі. Коли говорять про наддніпрянський діалект, то найчастіше згадують форми на кшталт «ходю», «просю», «лазю», у яких не відбувається чергування, а також «ходе», «просе», «лазе», «зна», «пита», «балака». Усе це хоч і непослідовно проявляється і в нашій говірці. Особові займенники третьої особи в непрямих відмінках з прийменниками часто вживаються без протетичних «н-ні». «В її», «без його», «з їми», «на їй». Щодо діалектної лексики, то в нашому діалозі це такі слова. «Стоянка» – відстояне молоко. «Балакати» – говорити. «Рівний» – рівний. «Ховатище» або «хатище» – місце, де колись стояла хата. «Діодина» – дружина дядька. «Полумисок» – глибока тарілка. «Не зведу» – не збагну. І насамкінець слід пам'ятати, що діалекти і суржик – це цілковито різні поняття. І дуже прошу не плутати їх. До наступної говірки.